І так, ми з вами зробили перший проєкт. І одразу я хочу, щоб ми з вами навчились додавати фон. Ми будемо робити завжди однаково. Ми будемо завжди натискати ось на цей зелений плюсик і потім вибирати фігуру. Ну, наприклад, я завжди вибираю прямокутник. Так, це дуже схоже на квадрат, але це прямокутник. І потім ми можемо робити наступне. Або двома пальчиками по екрану розтягувати і робити таким чином фон. Або зверху, в правому куточку, ми побачимо три крапочки. І ось тут ми вибираємо заповнити область композиції. Або теж саме три крапочки розтягнути до області композиції. І таким чином ми теж робимо наш фон. Так працює з однокольоровим фоном, але якщо в нас є зображення, натискаємо на плюсик, вибираємо будь-яке зображення, наприклад, ось таке, і мені потрібно теж зробити його як фон, ми тут будемо використовувати тільки заповнити область композиції. Тому що, якщо я виберу розтягнути до області композиції, ви побачите, як деформується моє зображення. Тому пам'ятаємо, якщо ми використовуємо однокольоровий фон, ми можемо робити різними способами, а якщо ми маємо якесь зображення багатокольорове, то робимо, як заповнити область композиції і все. Або, звісно, ми можемо робити це теж двома пальчиками по екрану. І так, що ж таке шар? Шар – це ось ці доріжки. Тобто, це зображення – це один шар, і ось ця фігура – це теж один шар. Тобто, що би ви не додали до свого проєкту, будь це векторний малюнок, тут є таке векторний малюнок, наприклад, аудіо, маю на увазі будь-який звук, наприклад, ось цей звук. Все це буде лише один шар. Тобто кожен об'єкт – це один шар. Так, зараз я видалю ось ці всі доріжки і залишаю тільки фон, але я зміню колір на щось полегше. Ось такий, наприклад. І додам сюди, наприклад, знов прямокутник. Ось такий в мене прямокутник. Тобто зараз ми додали ще один шар. Тож, що ми можемо робити з цим шаром в програмі Elite Motion? Ну, перше, ми можемо дублювати або копіювати цей шар. Наприклад, я хочу зробити дублікат цього шару. Натискаю на нашу доріжку, яку ми хочемо продублювати, а потім ось на цей значок. І ми бачимо ось тут дублікат одного слою. Зараз він зробився. Ось тут прямокутник 2, копі. Тобто дублікат завжди буде написано, що це копі. І дублікат завжди буде з'являтися над доріжкою, яку ми дублювали. Це важливо пам'ятати. Тому що, якщо я захочу зробити копію, а копію я можу додати в будь-яке місце нашого проєкту. Тобто дублікат завжди буде з'являтися там, де в нас є доріжка. Тобто, як ви бачите, дублікат з'явився з нуля. Але якщо я хочу зробити копію і поставити її, наприклад, ось тут, на одній секунді, я можу зробити прямокутник, знов натискаю ось на цю позначку і вибираю копірувати один слой. І ось тут, де є мій повзунок зараз, да, на першій секунді, я можу вставити цей слой, натискаю «Вставити один слой» і все. Копія вже з'явилась з першої секунди. Як ви бачите, ми не маємо назви копії, назві цього шару. І таким чином ми маємо пам'ятати, що дублікат завжди, по-перше, з'являється над дублюємою доріжкою. І по-друге, він з'являється в тому місці, де починається доріжка. А копію ми можемо вставити самостійно будь-де. Тож, таким чином ми можемо працювати. І, наприклад, я зараз хочу, щоб цей прямокутник, який ми зробили копію, перенести його до початку проєкту. Тож, мені потрібно вибрати цей шар, тобто активувати його, натиснути на нього. І потім з'явиться ось ці значки. І ми натискаємо ось на цей значок. І таким чином ми міняємо положення цього шару. Також
я можу затиснути цей шар і перетаскувати, як мені буде потрібно, ось таким чином. І потім теж я можу знов повернути його туди, куди мені потрібно, ось таким чином. Також я можу продовжити довжину. Тобто тут ми перетаскували цей шар, але я можу його збільшити. Ну, наприклад, якщо мені потрібно збільшити довжину цього шару на початку, я натискаю ось сюди. Тобто я зараз, ще раз, збільшила довжину цього шару. І таким чином я теж можу збільшувати довжину і в обратному напрямку. Тобто, ну, коли я роблю проєкт, і мені недостатньо довжини шару, я можу продовжити довжину цього шару ось таким чином, тобто натискаю на цей шар і натискаю ось сюди. Або якщо мені потрібно зробити декілька шарів або багато, ми вибираємо потрібні нам шари і натискаємо ось тут знизу теж самий значок. Все. Або ще один спосіб, як ми можемо продовжити довжину, ми натискаємо на шар і потім бачимо ось цю стрілочку, затискаємо її і потім тягнемо. Таким чином ми теж можемо змінити довжину нашого шару. Так, і також, якщо мені потрібно змінити довжину всіх шарів, але їх багато, я можу зробити наступне. Я можу натиснути ось на цей значок знову, вибрати всі слої і ось таким чином перетягнути цей повзунок до кінця проєкту. І потім знов нажати ось на цей значок. Теж таким чином ми можемо одразу вибирати всі шари і одразу їх збільшувати по довжині. Далі, ще ми тут можемо видаляти шматочки відео дуже зручним способом. Наприклад, я хочу зробити ось тут цей шар. На першій секунді я хочу видалити шматок відео до цього повзунка. Ми бачимо ось тут ось це меню, тому що зараз цей шар активован, і ми бачимо ось це меню. Якщо я натисну ось сюди, ми побачимо, що шматочок відео видалився до повзунка. Так, повертаю назад. Якщо мені потрібно зробити навпаки, видалити після повзунка, я натисну ось сюди. І якщо я хочу розділити це відео, цю доріжку, на два шматочка, я натисну ось сюди. Все дуже легко, тобто ми лише видаляємо шматки нашого шару до, після повзунка, або ділимо цей шар на дві частини. Так. Також, якщо нам потрібно щось виправити, ми там зробили щось не те, ми можемо завжди повертати назад. Ось таким чином. У нас є стрілочка, ми повертаємо назад або вперед, якщо ми щось хочемо повернути знов. Так. Також ми можемо, як я вже показувала, наприклад, якщо мені потрібно активувати цей слой, я натисну на нього. Але якщо мені потрібно зробити два слої активними, я натискаю довгим нажаттям ось сюди, і він стає зеленим, і ось сюди, і ось сюди. І тут теж з'являється це меню, яке допомагає мені видаляти шматочки відео, ну, я маю на увазі не відео, а доріжки, до, після повзунка, або поділити на дві частини. Ось таким чином це буде виглядати. Так, повертаю назад. Також ми можемо сховати шар. Ось тут ми бачимо цей глазик. Натискаю, але ми все ще бачимо цей прямокутник, тому що в нас аж три шара з цим прямокутником. Тому зробимо ось таким чином. Зараз ми вже нічого не бачимо. Це дуже зручно, і ми будемо також це використовувати. Також для зручності в нас є такі стрілочки, які ми будемо використовувати, якщо ми хочемо переміщуватись спочатку до кінця шара. Ну, ось таким чином. Або коли ми будемо використовувати ключі, ми можемо переміщуватись за допомогою цих стрілочок між ключами. А також ми можемо, наприклад, ставити мітки на временній шкалі. Це таке ось так виглядає. Наприклад, ну, я буду щось робити, там, і я знаю, що мені потрібно ось тут пізніше розділити це відео на два шматочки.
Так, я завжди говорю відео, тому що я підрозуміваю, що буде, ну, наприклад, в мене цей прямокутник якось рухатись, і це вже буде як анімація, ну, це буде відео. Тож не звертайте уваги, я маю на увазі один шар. І, наприклад, якщо я хочу потім щось зробити саме ось в цьому місці, в цей час і ось тут, я можу поставити мітку. Для цього мені потрібно лише натиснути ось сюди. Це дуже зручно, коли ми будемо працювати з ключами. Так, я буду ставити ключ на одному шарі, а потім мені потрібно зробити ключ на іншому шарі, але в цьому ж місці я буду робити це по цієї мітки. Так, і таким чином, коли ми поставили ці мітки, нам дуже зручно переміщуватись за допомогою цих стрілочок. І останнє, що я ще хотіла вам показати, ми можемо переміщувати слої зверху або донизу. Так, для цього я зараз додам, наприклад, ось цей круг, щоб ми бачили, що зміниться. Так, і зараз ви бачите, що круг знаходиться над цим прямокутником. Але якщо я хочу перемістити цей круг під цей прямокутник, я затискаю ось ці три смужки і потім перетаскиваю донизу, тобто під прямокутник. І зараз ми не бачимо цей круг, тому що прямокутник більше, ніж цей круг. Але якщо я приховаю цей прямокутник, я побачу цей круг. Тож таким чином ми можемо змінювати положення цих шарів, як нам буде потрібно. Так. І також ми можемо перейменовувати ці шари, тобто як ми перейменовували наш проєкт, також ми можемо перейменовувати кожен шар. Наприклад, ось цей прямокутник, ми можемо, натискаємо на цей прямокутник, і зверху ми бачимо назву, і ми можемо писати, що нам потрібно. Ну, наприклад, фігура 1. Так, інший прямокутник буде фігура 2. І я дуже раджу робити це, тому що, ну, коли у вас в проєкті там 2 або 3 шара, це, ну, не складно знайти те, що вам потрібно. Але якщо їх буде дуже багато, 15, 10, а ще потім будуть групи, тоді ви не зможете знайти ваші об'єкти. А коли буде назва, ви будете бачити, що саме за об'єкт в цьому шарі. Тому я раджу вам завжди перейменовувати ваші доріжки. Ну і, звісно, ми можемо видаляти всі шари, або один окремо, або всі. Ми робимо активованим один шар, і зверху ми бачимо ось цю корзину і натискаємо на неї. Або ми можемо вибрати декілька шарів, і те ж саме ми робимо, зверху бачимо корзину. В принципі, це все, що я вам хотіла показати про роботу з цими шарами. І в наступному уроці ми з вами будемо працювати з меню переміщення та зміна.